Привіт, хлопчики та дівчатка. Привіт всім. Здогадайтеся, про кого ми сьогодні будемо говорити. І тобі я пропоную, Лізо, відгадати таку просту загадку. А ця істота живе у нас в домі, але часом вона іноді якось лякає нас або допомагає. Хто це може бути? Мені кажеться, це домовий. Це абсолютно вірно. І взагалі домові, вони дуже часто зустрічаються у наших будинках, але не у всіх, звичайно, а дуже, ну, у тих, напевно, хто їх не ображає. Ну, а можливо, хто їх ображає. Що ти знаєш про цих домовиків? Я знаю, что домовые – это такие сущности, которые живут у нас дома, и они иногда нам помогают, а иногда, наоборот, мешают нам. А взагалі, чому їх люди бояться, цих домовичків? Вони ж такі беззахисні, такі маленькі, непомітні. Ну і що вони там, наприклад, квартирку там розбили, там, чи посуд б'ють, там, чи ще щось роблять. Чому їх бояться? По легенде, как я знаю, Бог сбросил нам всю нечисть на землю, и нечисть разошлась, и домовые решили зайти к нам в гости. Вот, и там и остались жить. А чому ж вони, ці домовички, нас так лякають? От, чим ми їх не влаштовуємо? Чому вони нас так не люблять? Ми можемо на них накричати, або як-то обидеть по-другому. Можемо їх не уважати. І також, коли в сім'ї люди ссоряться, теж домовые обижаються. А як взагалі люди, чому вони от бояться домових? А можна якось їх помиритися з домовичками, щоб вони нас не лякали? Я знаю, что можно их подкармливать, наливать им молоко, давать печенюшки, только ложить это или очень высоко на какую-то полочку, или под батарею, чтобы это не видел человек. А діти бояться домовичків? Чи дорослі? Чи дорослі не бояться, а діти бояться? Хто боїться домовичків більше? Діти чи дорослі? Мне кажется, дети, они не боятся домовых, потому что для них это маленькие дедушки, которые живут у нас и помогают. А взрослые могут задумываться, что вдруг все то, что у них случается в жизни, это все из-за домовых, там разбили чашку, это домовой. І навіть дорослі іноді кличуть до будинку священника, щоб той вигнав або прогнав просто-напросто домового. А до речі, чи можна домового із будинку проганяти? Вообще домового очень сложно прогнать, так как он живет в этом доме очень давно, он к нему привык. И чтобы он за вами пошел, если вы переехали в другую квартиру или переехали в другой дом, надо сделать обряд ночью, это все происходит, чтобы домовой, может быть, к вам вернулся. Скільки таких таємниць, та й взагалі криють у собі от звичайні такі начебто беззахисні домовички. І діти їх начебто бояться, або навіть і не бояться, можливо, вони навіть друзів серед домовичків собі знайдуть. Чи бачила ти, можливо, мультика, де діти знайомляться з домовичками і все добре ладять? Я бачила мультик, я не пам'ятаю точно, як він називається, але там був домовичок, він був маленького росту, от такий дід, і з ним дружила дівчинка, і цей домовичок був не один, у нього був друг Кузя. Ну і дійсно, він же був милим і таким дуже гарним другом для цієї дівчинки. Да, но у домовых вообще никто еще не видел. Вот, слышали только какие-то шуршания их и тихие-тихие голоса. А взагалі, дійсно таки, домовички ми і не бачили, але у них свято віримо. А що ж, до речі, думають наші малята про цих казкових створінь, зараз і дізнаємося. Домовой – это значит хозяин дома. Он есть, но его никто не видел. Это привидение, и он делает всякие вещи. Он хорошо прятается, только они просто думают, что он где-то есть. И у меня такое тоже есть. Люди дают ему печеньки, чтобы он не воровал. Там чупа-чупсами или еще там жвачками или конфетами. А одной тете просто... И на холодильнике стоит замок, потому что чтобы они туда не залезли.
домовым. У меня дома нет домового, это хорошо. Я когда-то смотрю, у меня мишка просто вечером стоит на столе. Просыпаюсь, его нету, он на моей кровати. Он есть, просто его никто не видит, а я видел. Лізо, а як ти от вважаєш, от чим домовик відрізняється від нечистої сили? І чи є взагалі це нечистою силою домовиків? А домовые могут быть и добрыми, и злыми. Но чаще всего домовые добрые, и они нам помогают. А нечистая сила постоянно делает так, чтобы нам было плохо. Дійсно, і взагалі домовики від нечистої сили відрізняються тим, що вони ніколи не роблять всяких таких злих речей. Ну, якщо вони там похуліганять трішки там або пожартують, це просто-напросто такі дрібниці. Але такого там серйозних якихось там людині кепських справ вони не роблять. А взагалі, от звідки люди от бояться нечистої сили і домових? От чому з чим це пов'язано? Чи вони думають, що домовики теж це нечиста сила? Я думаю, то, что когда люди говорят, что домовые мешают, то у них просто какие-то забобоны есть, и они боятся их, потому что, может быть, у них какая-то ситуация была, и они все сваливают на домового. А насправді домовики, вони є дуже добрими нашими помічниками, вони охороняють наш будинок та й взагалі допомагають господареві або господині у всяких різних там побутових справах або там ще якихось домашніх справах. А що ж буде, якщо його прогнати, цього домовика? Домового нельзя прогнать, так как он будет жить, может быть, даже вас выживать, если вы ему не понравитесь, но сам с этого дома никогда не уйдет. Чула, що ще бувають такі домовики, котрі можуть покинути будинок. І знаєш, що вони з собою забирають? Насправді, коли домовики йдуть від господарів, якщо ті їх не сподобалися господарі, то домовик забирає разом із собою щастя. І у будинку потім починаються постійні сварки, постійні конфлікти, скандали тощо. Тож домовичків виганяти не варто, а краще з ними товаришувати. Чи як можна помиритися з домовичком або просто з ним товаришувати? Можно сделать шкатулочку своими руками, и туда положить всякие ожерелья и отдать ему, чтобы он поигрался. А взагалі розгнівати домовика, як ти вважаєш, як ми можемо іще? Ну, окрім того, що ми будемо гукати священника, там, навмисно виганяти домовика, чи можемо ми якось просто, ну, безсвідомо його так образити? Когда у нас теряются вещи, мы чаще всего кричим, бегаем по всему дому, это ищем, а оказывается, это просто домовой взял и куда-то положил, когда поигрался. Вот, и мы можем его обидеть с тем, что постоянно кричим на него, даже сами этого не замечая. Або навіть я тобі скажу, що не лише тоді, коли ми кричимо на домовика, він на нас може образитися, а й тоді, коли ми сваримося там з мамою, з братиком, або просто у будинку якось нервуємо. Тобто домовик це все відчуває та просто-напросто може нас покинути. Тож, як ти гадаєш, чи варто перед тим, як там посваритися з матусею, там або просто щось крикнути, там що тобі щось не подобалося, взагалі, якщо домовик може так взяти і піти? Мне кажется, перед всеми словами мы в ответе, и сначала надо обдумать все в своей голове, а потом уже говорить. Це дійсно так. Ну а зараз я і тобі, і вам, наші глядачі, пропонуємо подивитися сюжет про домовичка. Домовик – це дух, що поселяється в новозбудованому домі разом з людьми. По праву він є господарем дому. Домовик, або як ще його називають «домовий», став для людей богом хатнього вогню і печі. І зовсім він не дідько, який тільки і робить капості у хаті. Відчиняє двері, вікна, грюкає на горищі, лякає дітей, шпурляє посуд, перекидає його. А коли образити цього гостя, то й взагалі він забере із собою щастя господаря. Насправді домові є гарними помічниками у господарстві. Вони впливають на добробут сім'ї, охороняють не тільки хату, але й всіх, хто там проживає. Якщо у вашому будинку проживає цей дружелюбний дух, краще його не зліть, а навпаки піддобрюйте, залишаючи на ніч смаколики. Дійсно, домовики, як ми бачимо, нічого поганого у собі не несуть, а навіть дуже є гарними такими друзями та й товаришами. А, до речі, як ти вважаєш, от ми розмовляємо про домовиків, так, що вони існують чи не існують, а чи наукою це підтверджено, що от, ну, справді існування домовиків, воно реальне чи ні?
Наука занимается точными какими-то доказательствами, и за домовых она не берется, потому что многие говорят, да, что они слышали какие-то шуршания, слышали голоса, но нету точных подтверждений, так как их невозможно запечатлить, потому что домовые невидимы. А взагалі, з твого розуміння, що таке наука, чим вона, чим науковці ці займаються? Мені кажется, наука – це все, що нас окружає, так як учені розслідують, мабуть, все. Все, що нас оточує, все, всім вони зацікавлені. Як гадаєш, чи корисно ти те, чим вони займаються, чи може іноді щось такого вони можуть шкідливого, наприклад, придумати? Або навпаки залякати людей. От, наприклад, вивчаючи те ж саме НЛО або там прибульців. Це ж, напевно, люди бояться цього, вірять цьому, і вчені реально доказують свідками, там, фактами, фотографіями, що вони існують. Як гадаєш, як таких? Учені розширяють наш кругозор, і ми можемо зайти в інтернеті і узнати все, то, що написали нам учені. Вот. Якби не було учених, то ми майже нічого не знали. Ну а діти, як ти думаєш, як ти вважаєш, взагалі діти, вони більш таки вірять у ці всі факти, чи не вірять у це, чи дітям краще доказати, взагалі розказати про те, що є там, наприклад, привид, є домовик, існують такі речі, чи діти не вірять у це все? Дети верят, но они думают, что домовые – это очень доброе существо, и привидения по мультикам тоже очень доброе. Даже тот мультик Карлсона, там, где привидение летало и всех пугало, но это все показано в очень добром свете. И дети, понятное дело, в это все верят. Тож, наші діти, вони є дійсно таки вразливою аудиторією, тобто і всі ці наукові там докази, дослідження, вони також можуть сприйняти як реальний факт. Ну, а зараз давайте подивимося, що наші маленькі дітлахи думають про науку. Наука – це коли чоловік думає, і він думає, що ж робити. Таке, наприклад, ігрушку, якусь спеціальну штуку, домики. Дачі, машинки, поїзди, матки. Це коли люди думають. І ще коли люди читають всякі газети з науками. Наука – це люди, які конструюють щось, вони дуже умні. Наука – це то, когда ученые что-то изобретают, читают толстые книжки. В мире нужна наука для того, чтобы дети учились, чтобы люди были умными, чтобы люди были не такими, дурачками, а чтобы были умными и получили очень хорошую профессию. Ну, с наукой нужно быть очень осторожно. Наука иногда бывает опасной, потому что один человек сделал эту как там динамит, он хотел в мирных целях, но это пошло плохо. Из динамита делают всякие оружия, и это очень плохо. Потому что один дяденька сказал: горе от ума. Наука нужна для того, чтобы облегчать человеку жизнь. Там баночки, кипиночки. Ще всяке таке. Мій улюблений вчений Лихачов. Ще професори, які займаються наукою, вони немножко ненормальні. Благодаря науке ви сьогодні мене бачите. Тому весь світ празднує цей праздник всю неділю. Ну, можливо, наука скоро і науковці і можуть там довести там існування домовичків або іще там чогось нового. Ну, але ми впевнені, що вони винайдуть щось таке цікаве, або навіть і когось цікавого знову таки віднайдуть. Ну, а на сьогодні ми з вами прощаємося, зичимо вам гарного настрою, до нових зустрічей. Всім пока, ребята, і желаю вам хорошого настроєння.